Донецьк мені підказують, окупований Донецьк на зв'язку. Доброго дня. Добрый день. Это очень рад, что позвонил. Дуже раді. Будь ласка, вам слово. По сути, как и вся наша семья, это мы живем в оккупированном Донецке. Это мы никогда не хотели русского мира, хотели, чтобы всегда у нас была Украина. И вопрос такой, когда пришел этот проклятый русский мир, мы установили спутниковые антенны. Это мы смотрели украинские каналы. Это и вот недавно отключили у нас больше 30 украинских каналов. Это идут в полную силу российские каналы. Это и какие только можно. Это скажите, пожалуйста, можно ли было так сделать, чтобы хотя бы до того, как Украина нас не освободила, не отключать эти каналы? Это и у меня еще один такой, это комментарий. Это вот я смотрю украинские каналы, это в интернете. Это родителям уже по 70 лет. Они сами понимаете, что они с интернетом не очень так будут дружить. И поэтому они сейчас вот смотрят вперемешку те каналы, которые остались украинские, это где новостей практически нет. И это, прямой смотрят, Пятый канал, АТР смотрят. И вперемешку с российскими каналами. Это просто, я не знаю, зачем это было сделано. Спасибо большое. Дякую вам за ваш дзвінок, дорогий Донецьк. Дякуємо вам за ваше запитання. Ви абсолютно праві в тому, що це, я це розцінюю як інформаційну диверсію. І якраз ми говорили під час цієї програми, що це неприпустимо, коли ми однією рукою розговоримо про якусь нову інформаційну політику і боротьбу за уми на окупованих територіях, а другою просто відключаємо інформаційне мовлення, українські телеканали. Я що вам хочу пообіцяти, що вже завтра в парламенті наша політична сила, і зокрема ми піднімемо це питання, ми задамо його під час години запитань до уряду і підготуємо відповідний запит до уряду про неприпустимість подібних речей і будемо вимагати включити аналогове мовлення. Очевидно, що віддавати окуповані території ще в більшу ізоляцію інформаційну, це є просто зрада національних інтересів України. Вітання вашим батькам, яким по 70 років, скажіть їм, що вони обов'язково доживуть до звільнення Донецька, і ми будемо дуже раді обняти, потиснути руку всім тим, хто чекає Україну.